Всім привіт! Сьогодні розглянемо новинку від нідерландської компанії Eurom. Це стильний інфрачервоний обігрівач, який підійде для будь-якого дому, будь-якої тераси, будь-якого ресторану. Працює він від звичайної мережі. Вмикається дуже зручно. Перший режим і другий режим. Потужність другого режиму – 1,5 кВт. Потужність першого режиму – 0,7 кВт. Площа обігріву даного обігрівача – 14 метрів квадратних, що дасть змогу обігріти велику терасу. Даний обігрівач є ідеальним для використання на терасі, тому що він обігріває не повітря, а самі предмети. Він вироблений з міцних матеріалів, тому прослужить вам довгі роки. Кріплення у обігрівача є дуже зручним. Його можна кріпити на різні рівні висоти. Такий обігрівач є реально дуже потужний. Будьте впевнені, що біля даного обігрівача вам завжди буде дуже затишно.